друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Матір загиблого солдата з позивним Грінка звернулася до влади. Це ганьба, складовище знімають прапори. Це на мене, любі українці. Я каюся згоряно, відбиваюся від ворожих, відбиваюся від цієї міської ради. Подивіться на мене. Я жити не можу, я жити не хочу. Вона прийшла в платі. Вона прийшла в платі на Глею Слави, а я вся згоріла. Подивіться на мене. Подивіться, я ціли сутками сижу там, відбиваюся, щоб догліти, щоб мусорки, щоб все це зробити, щоб моя дитина хоч там спокій красиво лежала, і всі герої. Та ви тварі борзової, моргунової, ви не люди, не люди. Нагадаємо, у вересні 2022 року Назар Грінка Гринкевич повернувся з полону, після чого продовжив воювати за Україну. На війні загинув один із наймолодших оборонців Азовсталі, 21-річний Назар Грінка Гринкевич. Після звільнення, який з полону повернувся у стрій далі захищати батьківщину. Про це повідомив заступник командира БРСПП Азов Микита Надточій. Обставини загибелі юного героя і дату поховання поки не повідомляють. Вагу цієї втрати для кожного з нас і для України неможливо описати словами. Грінка – безстрашний учасник вуличної боротьби за Україну з малих років. Згодом азовець, який пройшов запеклі бої оточеного Маріуполя, отримав поранення, пройшов ворожий полон і повернувся у стрій. Своєю безграничною енергією і натхненням він вів за собою десятки та надихав тисячі людей, і його приклад вічно світитиме майбутнім поколінням. Розповідають його побратими з підрозділу «Контакта-12». Вінничанин Назарій Гринцевич поєднався до Азову, як тільки йому виповнилося 18. Грінка разом з побратимами 3 місяці тримав оборону на Азовсталі, де отримав поранення. У полоні був понад 4 місяці. 21 вересня 2022 року юнака разом з 215 українськими військовополоненими звільнили з російського полону. Після звільнення знову повернувся у військо. Був командиром заводу оптичних спостерігачів у підрозділі «Контакт-12». 10 березня 2024 Назарію виповнився 21 рік. Перший раз я потрапив туди, до Маріуполя, перед моїм 18-річчям у лютому 2021 року. Все здавалося таким гарним, люди були щасливі довкола. Маріуполь прийняв мене тепло. Побачив здалеку завод «Азовсталі», звісно, що не здогадувався, що саме на цьому заводі буде шматочок моєї маленької історії. Тоді ж я й поїхав на одну з баз Азову. Щоб вступити в полк, розповів Назарій в інтерв'ю LBUA у грудні 2022 року. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!